Эта вещь вам, Дима, не по возрасту. Просто вы слишком юны для этого произведения. Let it be. Оно более возрастное. А зараз, якщо я закриваю очі, стоїть хлопчик. Не 16-літній, як тобі 16, а 12-літній в церкві десь біля Вашингтона і на проповіді співає цю пісню. І мені це дуже зайшло. З іншого боку, він сьогодні надягнув щасливу суперменівську кепку, тому можна подивитися, чи вона справді така... Щаслива? Ні, ну твій хіт. Если я сейчас замолчу, у меня сердце разобьется просто. Не-не-не-не. Ты устал? Я трошки измучился. Почему я задерживаюсь перед Димой? Потому что мне нравится все, что в нем есть. И мне хочется его дать шанс. Скажи, ты хочешь быть здесь? Дуже хочу. Дай минуточку. Все. Я уступлю ему. Что? Я ему уступлю. Я ж людина, все ж таки. Нехай дитина йде, нехай старається, нехай розвивається. Спасибо тебе, что дякую вам. Ты мне помог не умереть. Спасибо большое. Дякую. Нет у нас седьмого кресла, нет?